Два, три. Пошла. Зараз ми знаходимося десь на півдні Великої Британії на одному із полігонів. Позаду мене українські військові готуються виконувати завдання, які їм дали британські тренери. Тут вони тренуються, як правильно воювати на відкритій місцевості і як правильно евакуювати своїх побратимів, якщо ті будуть важко поранені. Я застав оккупацию 24 февраля. Мы как раз выехали сеять горох возле Чернобаевки. Буквально 500 метрів поле було. Прилетів туди снаряд, ми зрозуміли, що почалася війна. Я під час окупації залишився там, тому що вже з міста виїзду не було 1 марта. В зв'язку з тим, що в мене є татуювання прапор України, ми могли одразу на блокпості задержати і взяти в полон, і в худшій ситуації просто розстріляти. Після деокупації я пішов до військкомату і після цього вже підписав контракт, сюди поїхав. Переконайте, що ви передали повідомлення 50 на 50 вставати! Я прошел медкомиссию по мобилизации, прихожу в военкомат, говорят, вам нету 28. Вы только можете по контракту. Я говорю, ок, хорошо, я пойду по контракту. Потому что я хочу освободить свою, не освободить, извиняюсь, звільнити свою країну. Надо уходить от русской мовы, стараюсь. Спереди прикрываем тут. Go, let's go! Быстрее, быстрее! Завдання сьогодні у нас було до обіду, це захист окопів. Взвод ділиться на 4 відділення. І кожне відділення займається заданою справою. І сьогодні було так, що 2 відділення сидять в окопі, захищають їх, а 2 відділення нападали. Все к раненому, будьте готовы идти на замене! Я пошел! Даня! Давай, Як нам підказують наші колеги, наші британські інструктори, ми вже тут повинні себе настроїти на те, що буде важко і не стримувати своїх емоцій, скажімо. Идите на помощь сюда, сука! Держи его! Мужики, держите! Раз, два, три! Пошла! Пацаны, стойте! Дайте ФС! Ви коли тренуєтесь, у вас є відчуття, що наскільки це реально? Так, это и есть відчуття, потому что зачистка міста у нас була. Ми реально вибивали двері, реально витягували оттуда заложника, ліквідовували терористів, які були там. Також зачищали здання, де були цивільні. Ми теж їх виводили, робили обшук, щоб не було оружия, виводили і далі продовжували зачистку місцевості. Територія позаду мене – це спеціально побудований тренувальний полігон, де британська армія тренувалася протягом багатьох років, щоб бути готовою до різних конфліктів, кожен з яких має певні міські особливості. Ми намагаємося зробити тренувальний майданчик максимально реалістичним до середовища, в якому будуть відбуватися бої.
Ми також дізнаємося багато нового про ворога і намагаємося адаптувати навчання таким чином, щоб зрозуміти, як потенційно противник може поводитися. Від того, як в мене загинув товариш, я весь час хотів піти на війну. Але весь час мене жінка не відпускала, але потім я сам пішов, а сказав їй, що мені на вулиці повістку дали. Але вона все рівно не повірила, знала, що я сам пішов. І так почалася моя військова кар'єра. Два заходьте. Стой. Іди. Двері. Я вражений тим навчанням, як нас навчають, тому що вже коли колись бачив по телевізорі про американську армію, про британську, як в фільмах знімають, і це так само, як в фільмах. От нещодавно ми в лісі перебували, ми в окопах спали, в лісі спали, купали собі бліндажі. В нас вночі атакували, закидували нас гранатами, ми вступали в бій, захищалися, були в нас поранені, ми їм надавали медичну допомогу, виносили, під обстрілами це все відбувалося. Це дуже реалістично. Ми, безумовно, постійно вчимося від українців, які приїжджають сюди. І ми також вивчаємо інформацію, яку надає Україна. Все, що ми спостерігаємо тут, передаємо додому, щоб наші солдати були в курсі того, як противник може воювати зараз. Ці навчання, я думаю, є найважливішою частиною підготовки бійця для українців, оскільки ми маємо можливість подивитися, як працюють військові країни НАТО. Ми маємо можливість ознайомитися з їх зброєю. Ми маємо можливість відпрацювати стільки часу, скільки нам це потрібно. Повторити це, скільки разів це буде потрібно. Тут є багато військових інструкторів, які мають опит в Афганістані, в Іраку. Тобто вони мають великий бойовий опит, і вони мають чим з нами поділитися. І вони дуже стараються і хочуть віддати нам все, що можливо, для того, щоб ми скоріше перемогли. Ми бачимо, що українські солдати неймовірно хоробрі, неймовірно винахідливі. І оскільки вони борються за свою свободу, ми дуже пишаємося і дуже вражені тим, як вони воюють і як вони знищують ворога.